На які події врожай на 25 листопада розкажуть вже за мить наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Співпраця України та Угорщини, бізнес-проекти, приватизація житла, відстояти право, історична переправа, руйнація Берегівського мосту, перспективна дорога, шлях для інвесторів. Державні пільги в черзі за субсидіями, протверезіють високі ціни, проти насильства, сім'я та життя. Всеукраїнський турнір «Спорт без бар'єрів». 25 листопада Святошинський районний суд Києва через відеозв'язок мав провести допит Віктора Януковича у справі вбивства людей під час Євромайдану. Однак судове засідання знову перенесли на понеділок 28 листопада через відсутність обвинувачуваних у судовій залі. Тим часом загострилась ситуація на сході країни. Там від ворожої кулі снайпера загинув ще один український військовий. Бойовики продовжують активно обстрілювати позиції українських військових на Маріупольському напрямку. Минулої доби вони випустили 150 мінометних мін та 9 артилерійських снарядів. Найпотужніші обстріли були у Красногорівці. Всього на Маріупольському напрямку минулої доби зафіксовано 16 ворожих обстрілів, 10 із них – із важкого озброєння. Також бойовики обстріляли пункт пропуску Мар'їнка та станицю Луганську. Україна підписала з ЄС меморандум з енергетики, домовилася про виділення додаткових 15 мільйонів євро на заходи проти корупції, однак не почула конкретної дати запровадження безвізового режиму у Євросоюзі для українських громадян. Таким є результат 18-го саміту «Україна-ЄС», що закінчився у Брюсселі. ЄС та Україні ще слід визначитися щодо механізму призупинення безвізового режиму з третіми країнами. Водночас, насамперед, Німеччина і Франція сумніваються щодо скасування віз для українських громадян. На саміті також йшлося про новий газовий пакет між Україною та Росією. Посередником на цих переговорах щодо поставок цієї зими готова, як зазвичай, стати Єврокомісія. Порошенко під час прес-конференції заявив, що Україна вже рік не користується російським газом. Учасники саміту також говорили про подальші економічні санкції проти Росії, які мають подовжити ще на півроку, та про ратифікацію Нідерландами угоди про асоціацію з Україною. 25 листопада відбувся бізнес-форум угорського та українського прем'єрів у Дебрецені. Говорили про співпрацю у різних сферах. Також прем'єр-міністри підписали низку угод про співпрацю двох країн. Зокрема, мова йшла і про будівництво дороги М3 та інші важливі проекти для розвитку країни – політичні, економічні та інші. Вікторія Росул – більше про результати бізнес-форуму. Останні 25 років в Угорщині ще не було бізнес-форуму, який би викликав таку увагу та кількість зацікавлених підприємців з українського та угорського боку. Сьогоднішній бізнес-форум – велика подія для нашого міста, яка означатиме і нову сторінку у розвитку відносин двох країн. Зміцнить їхні зв'язки, в тому числі Закарпаття та Східної Угорщини. В якості господаря даного міроприємства сердечно вітаю вас. Місто Дебрецен багато разів був місцем для визначних історичних подій. На мою думку, сьогоднішня подія є також визначною. Сподіваюся, ми тут заради спільного успіху для співпраці та розвитку. Україна завжди була стратегічним та економічним партнером Угорщини. Лише перші 8 місяців поточного року товарообіг України та Угорщини склав 1 мільярд 800 мільйонів доларів, що на 11% більше порівняно з минулим роком. Зараз це партнерство переходить на новий рівень. Прем'єри двох країн напередодні підписали угоди про співпрацю, серед яких і в сфері розвитку інфраструктури, пунктів пропуску співпраці. Праці в сфері підприємництва. Один з прикладів – співпраця підписання угоди Європейського об'єднання територіальних громад ТИСА. Учасницею стала Україна вперше у історії співпраці з ЄС, коли країна, не член Євросоюзу, може отримувати допомогу. Інший приклад – план Едмунда Егана, через який цього року передано 2 мільярди форентів на підтримку українських підприємців та аграріїв. Ряд проєктів співпраці розроблений вже і до 2020 року. Угорська економіка зараз у такому стані, що здатна допомагати іншим, тому закликаю всіх скористатися нагодою.
Щодо підтримки нашої держави, то прем'єр Орбан каже, Україна зараз у скрутному становищі, але її потрібно підтримати. Це має зробити і Євросоюз. Україна має стати членом Євросоюзу, якщо цього хоче і український народ. Насправді Україна не проблема, а велика надія і перспектива. Згадаємо власну історію, коли у нас змінився режим у 1989 році, і лише у 2004 році ми приєдналися до ЄС. Подібні ситуації і Україна зараз. Країна, яка динамічно розвивається. Ми завжди будемо підтримувати Україну як майбутнього члена Євросоюзу. Віктор Орбан каже, і завдяки бізнес-форуму потрібно створити всі умови, аби Україна тісно співпрацювала із членами країнами Євросоюзу, в тому числі і Угорщиною. Наголосив на важливості співпраці, погодився зі своїм колегою і український прем'єр. Одна із найбільших зустрічей представників бізнесу двох країн. Я не побоюсь цього слова, двох великих країн, які мають спільний кордон, які мають багато спільного, які мають гарні перспективи. Вчора від самого ранку ми працювали над тим, щоб прийняти дуже конкретні документи, які дозволять нам бути ближче один до одного, зняти бар'єри, які нас віддаляють. Вчора ми підписали ряд угод, які передбачають інфраструктурне зближення. Це термін чи питання, про яке ми домовились з прем'єр-міністром Угорщини декілька місяців назад. Володимир Гройсман наголосив, за останні три роки перед нашою країною постали надзвичайно серйозні виклики. Тим не менше, країна реформується. За 9 місяців цього року зросла міжнародна торгівля. Україна має величезні можливості для співпраці в економічному, аграрному секторі, машинобудівній сфері. Тому співпраця між українськими та угорськими підприємцями – крок для розвитку бізнесу в обох країнах. Тим більше, що компетенції та знань не позичати жодній зі сторін, та закликав угорських підприємців приходити в Україну і працювати. Під час бізнес-форуму прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прокоментував ситуацію із введенням безвізового режиму. За останні три роки Україна переживає найбільші трансформації за історію своєї незалежності. Але є очевидний факт, що Україна змінюється, реформується, оскільки три роки назад українське суспільство, українські громадяни сказали про те, що вони є невід'ємною частиною Європейського Союзу. І ми маємо на це право. Україна підписала з Європейським Союзом угоду про асоціацію. Ми маємо сьогодні виконаний план з боку України щодо запровадження безвізового режиму для українських громадян. Звісно, ми сьогодні очікуємо рішення Європейського Союзу. Рішення щодо ратифікації цієї угоди і щодо остаточного запровадження безвізового режиму. Україна та Угорщина домовилися про співпрацю щодо впорядкування річок на Закарпатті. Країни посилять співпрацю у природоохоронній сфері та вироблять спільний план майбутньої співпраці. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак за результатами зустрічі з міністром національного розвитку Угорщини Міклошем Шестаком. Він зазначив, що актуальними залишаються питання посилення співпраці між Україною та Угорщиною щодо вдосконалення систем прогнозування та моніторування ринку паводків, а також можливості акумулювання паводкового стоку у гірських та рівнинних місцевостях. Першочерговим напрямом міжнародної співпраці України з Угорщиною є перехід на європейські стандарти експлуатації і обслуговування прикордонних гідротехнічних споруд, обробка і передача інформації з питань протипаводкового захисту, надзвичайних ситуацій, гідрометеорології, якості прикордонних вод та обліку використання водних ресурсів. Президент України Петро Порошенко пообіцяв законодавчим шляхом зупинити заборону на експорт необробленої деревини з України до Євросоюзу. Це дозволить надати Україні останній транш ЄС у розмірі 600 мільйонів євро. На початку липня 2015 року президент Порошенко підписав закон про мораторій на експорт лісу. Він зробив це через три місяці після прийняття закону Верховною Радою. Мораторій вводиться строком на 10 років. Зняття мораторію на експорт лісу кругляка є однією з умов, які Євросоюз ставить для виділення Україні другого траншу макрофінансової допомоги.
На Закарпатті працює робоча група Держлісагентства з перевірки законності рубок. Учора комісія перевірила Ужгородський район і не встановила жодних підтверджень нищення Карпат, повідомляють у Закарпатській ОДА. Там, де інтерактивна карта показувала незаконні рубки, виявилися занедбані сади, радгоспу, заводу, сільські пасовиська і галявини, де ліс ніколи не ріс. Робота комісії триває. Нагадаємо, що на початку листопада міністр аграрної політики та продовольства Тарас Кутовий представив на засіданні уряду інтерактивну карту вирубки лісів України, за даними якої третина вирубок на Закарпатті незаконна. На Хустщині затримали Урал, що перевозив невідповідну деревину дуба. Під час перевірки документів поліцейськими було встановлено, що згідно товарно-транспортної накладної транспортувалося більше 12 метрів кубічних деревини породи дуб. Проте це не відповідало дійсності. Працівники поліції встановлюють фактичну кубатуру вантажу, а також перевіряють документи. Машину з лісом затримано на спецмайданчик поліції, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Роками жителі обласного центру намагаються приватизувати житло в гуртожитках, в яких мешкають вже багато років. Люди і далі готові відстоювати свої права, щоб не опинитися на вулиці. Майже 15 років судової тяганини, оббивання порогів міської ради, сварок. І все це, аби отримати право на приватизацію житла, що дістала за довгі роки праці на заводі. Це історія пані Катерини, яка разом із ще сотнею сімей сусідів проживає в гуртожитку по вулиці Лобачевського. Протягом довгих років боротьби за право на приватизацію жінка перенесла 2 інсульти. Але навіть це не збило її та інших жителів з колії. Тоді не могла говорити, лише пальцем показувала із мовою і все ж таки боролася за то, починаючи з 2006 року. Я ходила тоді до ратушника, а він казав так, що не лий будинок, він не візьме на баланс. Більше 90 арештів наклали на гуртожиток через фіктивні борги. Всіма методами представники підприємства, що нібито є власниками гуртожитку, намагалися вижити сім'ї на вулицю. Однак не вдалося. 17 листопада для жінки – щасливий день. Адже саме цього дня жителі будинку отримали очікуване право на приватизацію. Нас викинути хотіли відібрати. Ми зверталися вже 10 років, ми зверталися до всіх влад, старалися зробити будь-яким способом, щоб тільки залишилося людям житло. Вирішили питання у суді, признали будинок, гуртожитку признали власністю міської ради Ужгородської. І тепер вже якраз стоїть питання про те, щоб всі дії далі по приватизації вже завершити. Схожа ситуація і у жителів гуртожитку по вулиці Загорській. На пташиних правах мешкали у квартирах гуртожитку, не знаючи, чого чекати завтра. Представники підприємства дозволу на приватизацію не давали. Жителі розповідають, що місячно незрозуміло, за які заслуги платили квартплату. Де юре – незрозумілі добровільні внески, де-факто – оренда, обслуговування. Але за роки юридичні власники гуртожитку не вдарили і палець об палець задля облагородження нібито свого майна. Сьогодні жителі також виграли суд. Вже створили кооператив, тому мають плани на майбутнє. Вже на сесії міської ради і на виконкомі було вирішено питання про передачу гуртожитка в оперативне управління будинкового комітету Загорська 26. Ми собі запланували встановити вхідні двері з кодовим замком, де двері на даний час коштують десь приблизно 8 тисяч гривень. Та як нам потрібно і прибиральницю найняти, і електрика, і сантехніка. Ситуація, коли жителі проживають у квартирах, отриманих за часів Совка без приватизації, а відтак фактично на пташиних правах для Ужгорода, типова. Підприємства, що у власності мають гуртожитки, перепродують їх з рук у руки. Будинки в документах за звичною схемою зазначені як адміністративна будівля. Тож шантажують людей, намагаючись вкотре перепродати їм кімнати, або ж всіма правдами намагаються вижити власників, розповідає депутат Віктор Щадей. Однак, з його слів, вирішуються ці питання у правовому полі. Порада проста – не здаватися, тому що приклад показує, якщо люди об'єднуються, от тоді вони легше можуть захистити свої права. От тепер по Лобачевського суд був, постійно десятки мешканців приходили на судові засідання, показували, що їм це не байдужа доля їхнього житла, і це десь привернуло увагу інших органів влади. З 10 гуртожитків наразі питанням приватизації займаються майже всі. Наразі в місті залишається ще 2 гуртожитки, де мешканці досі сподіваються на правду.
На Рахівщині «Шкода» влетіла в опору моста. 18-річна пасажирка загинула, ще троє людей у лікарні. В ніч з 24 на 25 листопада в селищі Ясіня Рахівського району автомобіль «Шкода Єті», за кермом якого перебувала 21-річна жителька Львова, зіткнувся з металевою опорою автомобільного мосту. Від отриманих травм загинула 18-річна дівчина. Жінка-водій та двоє молодих пасажирів опинилися в лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження. Тривають невідкладні слідчі дії. Ми вже неодноразово розповідали про аварійний кам'яний міст у центрі Берегова, який через проїзд вантажівок може в будь-яку мить рухнути. Щоб зупинити проїзд великогабаритних машин, там встановили обмежувальні знаки. Та чи зупинили вони водіїв у наступному матеріалі? Проїзд через Берегову для габаритних автівок закритий вже протягом тривалого часу, а кілька тижнів тому вмонтували обмежувачі для автівок висотою понад 3,5 метри. На це з міського бюджету витратили 25 тисяч гривень. Такі обмежувачі були встановлені перед мостом з одного і з іншого боку. Зі сторони вулиці Мукачівської, а також зі сторони вулиці Шевченка. Як біля аварійного центрального мосту встановлені обмежувальні знаки для проїзду вантажівок, так і на в'їзді в місто, але це не зупиняє кермани чи фур. Є і такі, що попри заборонні знаки йдуть на пролом через дерев'яні обмежувачі. Їх зафіксували камери відеоспостереження у місті. Ми встановили відеоспостереження. Крім того, якщо є порушення правил, оператор телефонує в поліцію і віддає номер машини і так далі, і поліція ловить цих водіїв. Як відзначив заступник Берегівського міського голови, міська рада планує звернутися до поліції, аби там відзвітували про кількість зареєстрованих правопорушень. Ми, у свою чергу, теж хотіли почути від правоохоронців, чи зафіксували вони бодай одне порушення, але спроби не увінчалися успіхом. Встановлені обмежувачі водіїв фур не зупиняють, за інформацією від місцевих, вони продовжують їздити через старий аварійний міст. Чи зафіксували правоохоронці порушення правил дорожнього руху водіями великогабаритних автівок, нам почути не вдалося. У прес-службі пообіцяли надати цю інформацію згодом. Полегшити життя водіям-далекобійникам зможе багатостраждальна об'їзна навколо Берегова. В міській раді розраховують на те, що її будівництво все ж розпочнеться найближчим часом. Без покращення інфраструктури перспектив не буде. Так вважають жителі Великоберезнянського села Люта. Місцеві переконані, для розвитку зеленого туризму тут ідеальні умови. До того ж, тут можна будувати і гірськолижні траси. А от для того, щоб залучити інвестора, перш за все, в селі варто побудувати дороги. Тож більше про проблеми та перспективи села дивіться в наступному матеріалі. Майже 12 кілометрів – така протяжність села Люта. Та весь цей шлях – суцільне бездоріжжя. Далі лише гори, а вже за ними Воловеччина та Перечинщина. Мальовничі краєвиди могли привабити туристів, кажуть місцеві. Та через нерозвинену інфраструктуру сподіватись на те, що хтось сюди буде вкладати інвестиції, марно. Одні з проблем села Люта – це дорога. Тому що ніхто не хоче їхати в наше село із-за дороги. Не один інвестор, як побачить ту дорогу, не хоче їхати. Хоча наше село по всім параметрам підходить до туристичних гірнолижних трас. Місцеві кажуть, погані автошляхи для села – проблема номер один. Навіть самим важко їздити, а про те, чи захочуть туристи пересуватись такими дорогами, і говорити не доводиться. Я на мотоциклі їжджу. Це не можеш вести. Як це може вести? А ну що взагалі? Колобані, ніч, не війна. Да, навіть пісня не може. Паду та й встаю. Колись з травмою, колись без травми. Люди неодноразово звертались до чиновників зі своєю проблемою. Втім, кажуть, про них, очевидно, всі забули. У нас були 9 жовтня збори сільські, на яких ми після цього депутати сільські зібрали підписи і направили одні в районну раду, одну в районну адміністрацію і Геннадію Геннадійовичу Колю, тут обласну адміністрацію, але поки ніяких здвигів, хоча б відповіді, чи буде робитися дорога, хоча тут вже зима, щоб вложили хоч кошторис на другий рік, щоб у нас дорогу робили, поки ще нічого немає. Оці краєвиди, ці полонини, би залучити краще, краще всього це було б розвивати туризм. Але для туризму це треба, в першу чергу, напевно, дороги покращити, зробити капітальний ремонт, залучати інвестиції, аби розширити
культурну, спортивну, масову роботу та як вчитель фізкультури. Втім, якщо нічого не вкладати, не варто розраховувати на віддачу, переконані тутешні. Тож, поки у віддалених селах принаймні не відновлять дороги, не звернуть увагу і інвестори. Зараз тут усі чекають на новий бюджетний рік, який, можливо, стане початком розвитку. У Ворочеві ремонтують аварійний міст. Попри попереджувальні таблички, люди все ж користувались цією переправою. Більше про відновлювальні роботи дивіться у сюжеті. З головною дорогою село Ворочево з'єднує дерев'яний міст через ріку. Втім, вже досить давно він не діючий. З обох боків висять таблички, де людей застерігають ним не користуватись через аварійний стан. Найкоротший шлях від автобусної зупинки до села проходить через цей місток, тому часто, нехтуючи правилами безпеки, люди використовують його як переправу. Дорога в обхід приблизно кілометрів 10. Хоч автобуси в село їздять, люди, аби зекономити кілька гривень, виходять на головну дорогу і вже тут чекають свій рейс. Нещодавно в інтернеті активісти опублікували інформацію про те, що через пошкоджене покриття провалилась людина. Втім, місцеві цю інформацію спростовують. Кажуть, про такі випадки не чули. А от те, що люди нерідко нехтують застереженням, не новина. Зараз і вчора ходили люди, бо ранком я дивився, що вечором було натягнута лента. А вже сьогодні зранку вона вже була відірвана. Побудували міст ще у 50-х роках минулого століття, розповідає голова села. Тривалий час він був безгосподарний, та зараз сільська рада взяла його на баланс. З часом дерев'яний настил частково прогнив, почали ржавіти і перила. Зараз переправу нарешті взялись відновлювати. Кошти на ці роботи виділили частково з районного, частково сільського бюджету. Оцих перил взагалі не було. Зараз тут перила будуть, тут, з тої сторони перила будуть. Ну, вже буде капітальний ремонт. І заміна десь металу. Метал, дивіться, там буде пофарбований. Ставляться повністю дубове покриття. Весь настил ставиться дубове, обробляється всіма необхідними там антисептиками, щоб довше прослужило. Вже незабаром переправа стане абсолютно безпечною. Та поки тривають відновлювальні роботи, людей переконливо просять цим мостом не користуватись. В Україні з 1 січня можуть суттєво подешевшити автомобілі. У Верховну Раду внесено законопроект, який передбачає скасування ПДВ вже з 1 січня 2017 року. В результаті багато товарів, зокрема і автомобілі, подешевшають на 20%. Законопроект про скасування в Україні податку на додану вартість було зареєстровано у Верховній Раді 16 листопада 2016 року, а 22 листопада направлено на розгляд до профільних комітетів. Активно оформляють субсидії з початку опалювального періоду жителі Виноградівщини. Щоправда, запланованого показника 64% поки не досягли. Як проходить процес оформлення державних допомог Виноградівського району, детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Хто стоїть у черзі, аби отримати номерок на визначену дату для подачі пакету документів, хто вже отримує нараховану субсидію, скрізь черги. Будемо подавати. Ну так думаємо, що поможе нам. Да, зараз. Осмотак варники. Зараз чекаємо. Тізанай Недвін. 11:40. Повторно оформляю субсидію, але у мене шалені проблеми із оформленням субсидії, бо звернулася на сільраду по нову довідку про склад сім'ї. Моя сім'я поповнилася внучкою. От там вимагають таку купу документів, що я вже тиждень збираю документи. Оформлення чекаємо. Чекаємо, вона буде чи не буде, не знаю. Кількість звернень громадян суттєво збільшилася у зв'язку із подорожчанням тарифів на газ та інші комунальні послуги. Пік отримання субсидій якраз припадає на жовтень-листопад. Загалом у районі в нас є 31 500 домогосподарств. Це цифра орієнтовна, це і статистика. На даний момент субсидіями користуються 10 640 домогосподарств. Це трохи більше 30% ті субсидії, котрі є уже на сьогоднішній день. Крім того, близько 20% від загальної кількості сімей в районі мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг. На даний момент це, по-моєму, 6350 сімей. Працівники управління соцзахисту скаржаться, спрощена програма субсидіювання – міф. На практиці все набагато складніше. Більшість заяв приходять відповідно до спрощеного порядку подання документів, тобто подається тільки заява і декларація. Люди не зобов'язані приносити довідки із організації надавачів послуг. Тому ця вся
робота падає на спеціалістів управління соціального захисту населення. Робота з кожною окремою справою по субсидії починається з того, що заводять запит на Державну фіскальну службу для уточнення доходів, які задекларовані громадянами, і подаються запити у всі організації надавачі послуг, які вказані в конкретній заяві конкретної людини, на які вона хоче отримати субсидію. Опрацьовують документи всього два фахівця. Четверо обробляють справи. При такій великій кількості звернень, а це 350 на тиждень, працюють у напруженому режимі. Кажуть, полегшує роботу співпраця із сільськими та селищними радами, де прийом документів веде уповноважена особа, формує справи і доставляє їх в управління соцзахисту. Десь около 20 громадян звертається щодня. Два рази на тиждень їжджу в Виноградівське управління соціального захисту населення, здаю людям. Добре, що при сільській раді можна зробити всі документи, оформити. Не є тільки проблеми, біганини по всіх інстанціях. Загалом із 31,5 тисячі сімей Виноградівщини вже отримують субсидії близько 30%, тобто майже 11 тисяч субсидіантів. Якщо порівнювати із доведеним показником до управління соцзахисту, а це 64% або 14 тисяч сімей, поки не дотягують до цього рівня. Але оформлення документів іде повним ходом, і опалювальний період триватиме ще кілька місяців. Під час обшуків у жителя Нижніх Воріт на Воловеччині вилучили понад 1 кілограм марихуани та більше 2 кілограмів насіння конопель. Поліцейські разом із бійцями роти спеціального призначення обласної поліції провели санкціоновані судом обшуки в 3 помешканнях 30-річного жителя села Нижні Ворота Воловецького району. Цей чоловік уже проходить по кримінальному провадженню. Під час обшуку в квартирі підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили 250 грамів марихуани та насіння конопель вагою близько 2 кілограми. За іншою адресою, в будинку, яким володіє підозрюваний, знайшли 150 грамів аналогічного насіння. В ще одному будинку фігуранта справи виявили 900 грамів готової до вживання марихуани. Усю вилучену речовину загальною вагою 3 кілограми 300 грамів направлено на експертизу. За фактом розпочато кримінальне провадження. Слідство повинно з'ясувати, звідки в чоловіка стільки наркозілля і навіщо воно йому, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Вже з початку грудня зростуть ціни на алкоголь. Рішення про підняття мінімальних цін на алкогольні напої ухвалив Кабінет міністрів України на початку листопада. Що про таке підвищення, кажуть люди. Тим більше, коли на носі новорічні та різдвяні свята, знає Ірина Ковальчук. Алкоголь в Україні здорожчає. Рішення про підвищення мінімальних цін на алкоголь Кабінет міністрів ухвалив 9 листопада. Постанова набуває чинності через 10 днів після офіційного оприлюднення, а це 2 грудня 2016 року. Аргументують, з початку цього року зросло акцизне зобов'язання. Ціни на спирт та інші витрати пов'язані з виробництвом та реалізацією алкогольних напоїв. Так, мінімальні роздрібні ціни на горілку підвищать на 27%, оптово-відпускні на майже 28%. Натуральні вина подорожчають на 22%. За пляшку шампанського доведеться платити на 40% більше. Коньяк, залежно від зірковості, сягатиме від 336 гривень за літр 100% спирту гуртом і 420 гривень у роздріб до, відповідно, майже 385 та 600 гривень. Я дуже мало вживаю, там мені до того не цікаво, скажімо так. На мені особисто це ніяк не відобразиться, але це здорожчання перед новорічно-різдвяними святами. От тут, мені здається, не до теми, тому що, ну, все ж таки, люди звикли відзначати Новий рік з келихом шампанського або чогось міцненького. Будуть сурогат робити, будуть травити. Там всякі ядохімікати, всякі сурогати, люди травляться, уничтожують своє здоров'я, а краще, чим щось випити, піти в нормальний магазин, купити нормальну горівочку. Трошки випити, добре закусити, поспати, бо здоров'я має дати. Як і закарпатці, так і жителі інших регіонів України сприйняли подорожчання алкоголю неоднозначно. У кого є гроші, це не вплинуть ні на що. Як будуть пити, так і будуть. А у кого нету грошей, ті будуть вже покупати, думати, покупати, що не покупати. Буває більше отравлень буде, тому що зараз почнуть пити, мені здається, що попало просто. Не впливає ніяк, тому що я за здоровий спосіб життя. Так. Ну, а на других людей, які вживають алкоголь, думаю, що на них не вплине. І не надалі будуть вживати.
Зазвичай власники магазинів фіксують ажіотаж напередодні новорічних та різдвяних свят. Виробник встановлює ціну, ми просто дотримуємось індикативу. І зараз, навіть незважаючи на те, що ціна зросла, ми чекаємо ажіотажу перед новорічними святами. Пік продажу алкогольних напоїв припадає з 10 по 11 години вечора, так як недавно Мукачівська рада прийняла рішення про заборону продажу алкогольних напоїв після 11 години вечора. Цінники у всіх точках продажу алкогольних напоїв перепишуть у сторону підвищення уже з 2 грудня. Тож у передсвятковий час варто запастися алкоголем, поки ціни ще не зросли. Крейтонська модель та напротехнологія – нова сучасна програма опіклування про здоров'я жінки. На таку тему пройшов круглий стіл у Мукачеві. Захід, який організувала громадська організація «Сім'я та життя», присвятили ефективності крейтонського методу в досягненні вагітності. Детальніше про нову методику – Ірина Ковальчук. Напротехнологія – новий, запроваджений у США у 2009 році, напрям в репродуктивній медицині, що базується на підтримці природного циклу плідності жінки. Це є назва, яку дав цій методиці її автор. Вона походить від англійських слів natural, природний, procreation. Це є те саме, що репродукція, тільки в суто людському розумінні, тобто відтворення роду, і технологія, оскільки наш світ є технологічним. Тобто якісь методики, які дають змогу відтворити природню плідність людської пари. Крейтонська модель, назва якої походить від університету у США, де її запровадили. Це один із методів напротехнології, що ефективно застосовується як для досягнення, так і запобігання небажаної вагітності подружжя. Застосовую цю методику близько 6 років. Результати в нас такі ж, як у світі. Отже, в нас є 65% шансів на досягнення вагітності у наших подружніх пар і на успішні пологи. Якщо порівняти із даними, які дає Канада, у них 66%. Подібні результати дає дослідження ірландське, яке виконано трошки раніше. Подібні результати мають наші колеги в Польщі. Тобто методика добре відтворювальна, вона надійна. І якщо ти робиш по протоколу так, як тебе навчили, то ти маєш результат, який тобі обіцяють. Сутність крейтонського методу у побудові індивідуальних крейтонських карт репродуктивного циклу жінки, що дає змогу чітко визначити дату ймовірного зачаття або діагностувати проблеми, які перешкоджають вагітності. Лікування проводять вже після дообстеження. Сучасна природна мова плідності жіночої. Так, турбота про жіноче здоров'я, бо ми говорили не тільки про неплідність, якщо ви чули, а також ми говорили про взагалі про можливість користуватися методикою для жінок, які не хочуть вагітніти наразі, відкладають зачаття, ті, хто годує грудьми, період пременопаузи. Аби поінформувати у доступній формі про нову методику, організували круглий стіл. Варто додати, подібний захід на Закарпатті проводиться уже вдруге. Перший організували в Ужгороді в жовтні. Одним із напрямів діяльності громадської організації є боротьба з неплідністю, допомога парам, які мають труднощі зачаття дитини. З 2014 року на Закарпатті працює інструктор крейтонського методу. І за цей час пари, які скористалися методикою, вже говорять про його ефективність. Все-таки ми завагітніли, але в нас стався викидень. Після того ми звернулися до лікарів, пішли у жіночу консультацію, але там зіткнулися із досить таким цинічним ставленням лікарів. І протягом півроку вивчення і методу, і застосування лікування, ось у нас зараз наш результат. Я цією методикою вже користуюся рік. Надіюся, що успішно буду й надалі її використовувати на відкладання вагітності. 5 лікарів, напротехнологів, 3 інструкторів, 3 центри у містах Київ, Вінниця та Львів. Такий розвиток отримали напротехнології в Україні, починаючи з 2009 року. Так, тільки минулоріч із 500 пар за допомогою крейтонського методу 100 вже народили здорових дітей. В Ужгороді відбувся турнір з більярду для людей з фізичними вадами. Більше про всеукраїнський турнір у наступному матеріалі. Олександр Мурашко все життя у спорті. Займався багатьма його видами – від легкої атлетики до мотоспорту. Останні 10 років змагається у більярді, має вже і певні досягнення. Чемпіон України, переможець кубків, любить цей вид спорту за можливість думати та розраховувати свої ходи з математичною точністю. Шари ганяти треба трошки знати, як забивати, який угол робити. Це дуже заводний від спорту. А от наш земляк із Мукачева Віталій Балаш із тенісу та шашок переключився на більярд завдяки друзям. За весь час ще жоден турнір не пропустив. Після декількох років освоєння, зізнається, тільки останні 3 грає вже на високому рівні.
У цьому виді спорту не було, але в тенісі, в шашках призові місця. Це перше, друге, третє місце постійно. В турнірі наразі змагаються 28 учасників із 6 регіонів України. Змагання відбуваються вже більше 20 років поспіль. Дивлячись на тут контингент людей, мені приємно зробити комусь приємно. Тарас. По-друге, я сам деколи люблю побавити в більярд. Ну, взагалі, ну, хтось їх мусить підтримувати, ні? Я навіть, хто мене бачить, хто мене чує, я пропоную приєднатися до благодійності. Тут нічого поганого не є. Андрій Чегіль каже, турнір організатори присвятили першому тренеру та майстру спорту Олегу Кузнєцову. Загалом ці змагання всеукраїнські, але неофіційні. Попри його високий рівень, сам чемпіонат України уже не проводять досить давно. Як завжди, все впирається у фінанси. Цей вид спорту не є паралімпійським видом спорту. І він фінансується по остаточному принципу. Є гроші в кінці року, тоді якби фінансують. Але ми маємо надію, зараз до нас мають приїхати деякі керівники з Києва сюди, і ми будемо їм покажемо умови, в яких ми проводимо, і будемо настаювати на тому, щоб вони його включили у календарний план на слідуючий рік. На переможців турніру чекають кубки, грамоти та нагороди. Такими подіями завершується робочий тиждень. Такою була п'ятниця. Ну, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про наступне. Оформити субсидії на рахування державної допомоги. Тиха вода камінь миє, зруйновані переправи, лікарняна допомога, медицина в гірському селі. Ну що ж, такою була п'ятниця на носі вихідні. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та тих, кого любите. Традиційно кажу вам на завершення. Всього доброго.